Яку користь бізнес може дістати від музики Бетховена, Брамса та Баха? На думку багатьох великих німецьких компаній, дуже велику. Розробник програмного забезпечення SAP увійшов до списку багатьох великих корпорацій, у яких з'явився свій власний симфонічний оркестр. Складно повірити, але ці 60 виконавців зовсім не професійні музиканти. Це бухгалтери, менеджери із продажу, маркетологи та IT-фахівці. Такі оркестри дають благодійні концерти, виступають на корпоративних вечірках, але їхнє призначення набагато ширше. Сьогодні, якщо компанія хоче йти вперед і бути успішною, дуже важливо, щоб співробітники були у гармонії один з одним, могли працювати однією командою і кооперуватися. І немає жодного заняття у світі, де потрібно було б реагувати так швидко і працювати разом та злагоджено, як в оркестрі. Диригент цього оркестру сама працює в компанії. Каже, не дивно, що багато математиків, інженерів та вчених мають здібності до музики. Це нормально, що люди, які талановиті у науці або математиці, можуть грати на музичному інструменті. Потрібно мати розвинуте абстрактне мислення, щоб зрозуміти, як потрібно грати. Співробітники компанії кажуть, що участь в оркестрі змушує добре планувати час. Розумієш, що потрібно займатися, щоб зробити все добре, що не можна чекати до останнього, а потім починати займатися. Потрібно так організувати роботу, щоб домогтися успіху. Оркестри у компаніях також популярні в Японії, Кореї, на Тайвані і у Нідерландах. Непрофесійні оркестри ще є у Сполучених Штатах Америки і Великій Британії, але там вони не прив'язані до якої-небудь конкретної компанії.